Останні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Новорічний настрій. Як столиця готується зустріти 2019-й та які країни вже святкують. І пити, і їхати. Який сервіс надають бельгійці у новорічну ніч тим водіям, котрі хильнули зайвого. На свята без зарплати. США 10-й день живе без уряду. Як це позначилося на буденному житті американців та коли закінчиться шатдаун? Двох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики тричі порушували новорічне перемир'я, використовували і заборонену зброю. Наші армійці відкривали вогонь у відповідь. Як бійці дають відсіч противникам, на передову приїхав перевірити командувач об'єднаних сил. Усі подробиці розкаже Геннадій Вівденко. Черговий виліт командувача об'єднаних сил з перевіркою стану бійців на передовій. Гвинтокрил йде низько понад донецькими лісосмугами. Так безпечніше. Поруч лінія фронту. В передових військах зараз планові перевірки перед Новим роком. Командувач операції об'єднаних сил зараз під Донецьком. Вчора перевіряв українські війська на півночі нашої оборони. У селищі Піски під окупованим Донецьком коротка нарада з командуванням бригади. Що відповідальне на цьому напрямку? Провокації крайні коли у нас були? Позавчора. Позавчора, так? Да, позавчора у нас на терикон виїхав танк. Так. Повстоїв. Скоріше всього, що вони там щось поламали. Угу. І потім їхав. Бо наблюдали в тепловізор, що вийшов екіпаж, питався там щось там настроїти. І в кінці кінців виїхав. Вони намагалися, вони стріляли по одному з наших хлопів, очікуючи відповідь. Відповідь ми їм не дали, вони вигнали танчик, ну, очікуючи, що ми цей лоб почнемо. Всі поповсили були непрацівні, провокаційні. З 29 грудня діє чергове перемир'я, але тиші з боку ворога знову немає. Командувач об'єднаних сил вимагає від підлеглих у разі необхідності просити підсилення. Допомоги від мене наразі не треба, да? Якщо знадобиться. Телефонуєте, доповідаєте. Командира бригади я давно знаю. Все визначено. Ми ж разом. Так точно. І разом переможемо. Період новорічних свят особливо небезпечний. Ворогідні провокації окупаційних військ. Раптом українські війська втратять пильність. Командувач операції об'єднаних сил Сергій Наєв каже, за добу вже була спроба ворога перевірити наші позиції на міцність на Луганському напрямку. Сьогодні вночі було певне загострення в районі Новотошківка та Жолобка. Противник здійснив обстріл наших позицій. Ми мушені були дати адекватну відповідь. За результатами воєнно-польових поїздок засвідчую, що всі бойові підрозділи і бойова служба на передньому краї вздовж лінії зіткнення організована належним чином. На передовій у бліндажі визвольних військ під окупованим Донецьком затишно, тепло, новорічні прикраси. Начальник опорного пункту доповідає командувачу. Буває, пострілюють, провокують військових, ну, військовослужбовці. Скажімо так, не перший раз в строю, не першу ротацію більшість, тому знають і дають адекватну відповідь противнику, доповідають. Зброя, в принципі, достатньо зброї, щоб давати гідну відсіч. По боєприпасам проблем немає, забезпечено все? Боєприпаси фактично всі йдуть в повному об'ємі. Молодий командир не губиться. Вимагає додаткового керівника фронту – українські протитанкові комплекси «Корсар». У нас частково є танконебезпечний напрямок, тому було б непогано «Корсари». Добре, я з командиром бригади це обговорю. Він посилить. «Корсари» були б дуже хороші в даних умовах, тому що їхні характеристики... Жодних проблем нема, що в бригаді воно є, і відповідно ми вирішимо це питання. Найнеобхіднішу оптику українські снайпери отримують за армійським розпорядком, але особливо приємно під Новий рік з рук керівника фронту. І слава Україні! Ура, слава! Будемо не тільки снайперських гвинтівок знищувати ворога, а ще з автоматів, прицільним вогнем. З таким... На контрснайперську боротьбу зараз покладено одне із найголовніших сподівань командування.
обстановка має бути більш-менш стабільна, але повністю контрольована об'єднаними силами. Об'єднані сили в період новорічних свят виконають покладене на себе завдання та забезпечать святкування новорічного свята мешканцями Донецької, Луганських областей, громадянами України по обидві сторони лінії зіткнення. Командування операції об'єднаних сил засвідчує, жодних наступальних операцій не планує. І буде дотримуватися домовленостей з окупаційною стороною щодо режиму тиші. Разом із цим запевняє, що українські бійці пильно стежитимуть за можливими провокаціями на лінії зіткнення всю новорічну ніч. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Від сьогодні в Україні стартували передвиборні перегони. Вже 31 березня 2019-го відбудуться чергові президентські вибори. Висувати кандидатів та подавати документи для реєстрації у ЦВК можна до 3 лютого наступного року. Кандидат має внести заставу 2,5 мільйони гривень. Повернуть гроші в разі перемоги на виборах в першому турі або у випадку проходження до другого. Якщо за підсумками першого туру жоден з кандидатів не набере 50% голосів, 21 квітня відбудеться другий тур. Потраплять до нього два лідери першого етапу. Офіційні результати Центр виборчком має оприлюднити до 1 травня 2019-го. В опозиції наголошують, що вкрай важливо, аби виборчий процес пройшов без фальсифікацій. Те, що створена абсолютно комнатна, карманна Центральна виборча комісія при президенті, скажімо так, президентська виборча комісія, це вже був такий сигнал суспільству, що готується масові фальсифікації. І єдиний шанс влада бачить, щоб утриматись на своїх посадах, це фальсифікувати вибори. Це край небезпечна ситуація, тому що, якщо, не дай Боже, буде навіть натяк на фальсифікацію, то в умовах сьогоднішнього суспільства ситуація може бути просто непередбачена. Люди можуть просто підірвати ситуацію в країні. І я вважаю, що головне – провести вибори чесно, провести вибори, щоб люди отримали кандидата, отримали президента, якого вони обрали, і цей був їх вибір, а не фальсифікація. І для цього ми потрібно зробити все можливе, щоб не допустити фальсифікації, а були вибори чесними. Це ключова вимога сьогоднішнього часу. Час святкувати. Українці готуються зустріти новий 2019 рік. У столиці люди традиційно збираються на Софійській та Михайлівській площах. Там зараз перебуває і наша Лариса Зубенко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Лариса, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається в центрі Києва. Який там настрій? Тобі слово. Доброго вечора, Каті. Ну, незважаючи на таку досить прохолодну погоду, тут біля головної ялинки країни зібралися тисячі людей, це кияни та гості столиці. Всі вони вітають один одного із прийдешнім Новим роком та кажуть, настрій просто чудовий. Миру! Все остальне у нас буде. Головне, щоб був мир. З Новим роком вас. Всього самого найкращого. Побажаю всього найкращого. Щастя, здоров'ячка і сімейного благополуччя. Ми, щоб війна закінчилася. Здоров'я. Дітям мого віку, щоб гарно навчалися. Щоб завжди ми побіждали в війнах всіх. Надіятися, мабуть, на краще. Вот. І просто не унивати. Все буде добре. Щодо безпеки, можете не хвилюватися і сміливо приїздити сюди, на Михайлівську площу, бо ж порядок тут охороняють сотні поліцейських. До речі, наша українська ялинка Красуня посіла перше місце в рейтингу European Best Destination. Дерево привезли із Прикарпаття, заввишки воно 25 метрів. Головна дислокація цього свята вже традиційно – це Михайлівська та Софіївська площа. Їх між собою об'єднує святковий ярмарок. Вся територія – це якраз оця локація, яка притягує людей. І от якщо ми зараз подивимося, скільки за моєю спиною людей, то це дійсно це те, що людям потрібно. Значить, означає, що ми точно попали в точку. І це дуже важливо, що люди працювали цілий рік важко, і їм є де відпочити. Вони зараз прийдуть нової енергії, нового спілкування, і це дуже важливо.
Святкову атмосферу на площі створюють артисти. Привітати українців завітали Тарабарова, Гурцкай та Андрій Кравчук. Організатори обіцяють, що концерт триватиме до 3-ї години ночі. До цього ж часу працюватиме і метро, тож ви легко зможете дістатися із центру додому. Тож, якщо ви досі вдома, не махайтеся і приїжджайте на Михайлівську площу, бо ж тут святково, атмосферно та затишно. На цю годину в мене все. Дякую, Катю, тобі слово. Дякую, Ларисочко, за передані емоції. Лариса Зубанко стежить за новорічними гуляннями в центрі Києва. Утім, деякі розваги в цю ніч можуть бути доволі небезпечними. В новорічні свята частішують випадки травматизму від фейерверків, петард та бенгальських вогнів. Як вберегтися, розкаже Галина Якушко. Це кадри 5-річної давнини. На відео депутат Київради Олександр Пабат. Молодий успішний чоловік розмовляє по телефону та веде записи. Про те, що сталося з ним згодом, повідомить багато ЗМІ. За їхніми словами, на одному з святкувань чоловік запускав в небо фейерверки. Одна з ракет змінила свою траєкторію та влучила чоловікові в обличчя. Він практично втратив зір. Тепер ходить лише в чорних окулярах, про ситуацію розповідати і досі не хоче. Втім, про цей випадок знає чи не кожен киянин. Він робив оцю штуку, як вона квадратна така, запускав вогні, запускав і не встиг відійти. Взрив получився в нього обличчя, повністю собі обличчя єлі спасли. Значить, в других в руках знайомих було, розірвалося в руках. Тобто випадки пошкодження руки, пошкодження обличчя, підпала квартири. Були, ми жили в будинку, навпроти пустили ракетницю і квартиру попало, і загорілася квартира. Та відмовлятися від таких розваг кияни не збираються. Пан Володимир каже, в нього традиція вже 15 років поспіль запалює фейерверки в себе на дворі у Київській області. Без них не може відчути свята. За 10-20 минут до Нового року вийшли в подвір'я, і з подвір'я ракетниці запустили і пішли. Красота вверху, красота унікальна. Добрий день. Піротехнічний вироб, який може становити дуже велику загрозу для оточуючих, якщо їм не вміло користуватись. Хочете запалювати, то робіть це правильно, кажуть пожежники. Насамперед рекомендують не купувати фейерверки у неперевірених місцях, переходах, кіосках, базарах. Крім того, радять перевіряти цілісність товару та інструкцію до нього. В сертифікованих продуктах вона написана українською або російською мовами. Не слід забувати і про техніку безпеки, бо навіть бенгальський вогонь може спричинити пожежу. Якщо ви вже поставили піротехнічний вироб, перш за все, під нього потрібна якась поставка, це може бути металева якась поверхня. Тільки після того, як вже повністю спрацював піротехнічний вироб, після того, як ви його поставили на безпечну відстань, підійшли збоку, подивилися, якщо нічого немає, скажімо так, тоді ви можете його викинути. Поліції кажуть, довести провину тих, хто пошкодив чиєсь майно через запуск петарди чи фейерверку, дуже складно. Знайти винних буває складно, тому що, як правило, це вночі. Як правило, людина, яка застосовує цю салютну установку, вони або група компаній виходять у двір, потім вони всі розходяться. Хто її застосував, в який спосіб застосував, це необхідно шукати свідків. Необхідно їх опитувати і вже потім доводити в судовому порядку, що це саме ці люди встановлювали цю петарду. В поліції наголошують, з 2014 року в Україні діє заборона на використання фейерверків, петард та інших вибухових пристроїв. Щоправда, виконують її неохоче. Штраф за порушення мізерний – від 80 до 500 гривень. Галина Якушко, Сергій Килимник, подробиці телеканал «Інтер». Планували не пити в новорічну ніч, аби сісти за кермо, але не втримались. Бельгійці придумали, як вирішити цю проблему, щоб зранку вдома опинилися не лише водій, але й ціле та неушкоджене авто. Олена Абрамович розкаже, що це за ідея. Дискотеки та вечірки до світанку. У Бельгії Новий рік – це не день родинних застіль, а радше ніч галасливих компаній. І буває, закінчується вона неочікувано. Що робити, коли час сідати за кермо, але людина, скажімо, не в змозі, придумали в одній із місцевих автошкіл. Там готують водіїв, які у новорічну ніч готові відвести тих, хто на підпитку, на їхній же машині додому. Телефонна лінія відкривається опівночі. Ми приїжджаємо на виклик, шукаємо на вечірці, хто водій, перевіряємо усі документи на авто, стан машини. Потім один волонтер сідає за кермо і везе компанію, а інший слідує на своєму авто за ними, щоб потім забрати колегу.
Гаряча лінія так званих відповідальних молодих водіїв працює в новорічну ніч до 6 ранку, так само на Різдво. Сервіс не зовсім безкоштовний, але для молодих водіїв це волонтерство. Натомість автошкола-організатор надає їм безкоштовні уроки з екстремального водіння. Я багато чув про цю ініціативу, трохи сумнівався, а потім подумав, мені 24, досвіду водіння не так багато, а зараз є нагода покращити навички. Протягом року у мене було безліч вечірок, то чому б не допомогти у новорічну ніч тим, в кого їх трохи менше? Працює сервіс уже кілька років поспіль, і чимало бельгійців добре про нього знають. Це розумно – мати можливість поїхати на вечірку, і наступного ранку вдома не лише ви, але й ваша машина. Супер зручно. Очевидно, це чудова ідея, додаткові опції на новорічну ніч – це завжди добре, та й для інших на дорозі буде безпечніше. Це було б хороше рішення і для України, я думаю. Наводять місцеві й інші приклади хороших рішень. Наприклад, безкоштовний громадський транспорт у новорічну ніч. У Брюсселі на кілька годин довше курсуватиме метро і окремі автобуси, і з півночі до опів на шосту ранку увесь громадський транспорт буде безоплатним. А на півдні країни, в регіоні Валонія, безкоштовно їздити можна узагалі дві доби – 31 грудня та 1 січня. Так, у Бельгії є така практика. Для літніх людей це вигідно – безкоштовний автобус на свята. Коли за громадський транспорт не треба платити, все стає простіше. А ще за кермо може сісти поліцейський, якщо зупинить шумну компанію. І додому довезе. Але штраф солідний випише, тому тут цим не зловживають. Пити і сідати за кермо водночас, звісно, не можна. Але все залежить від того, скільки вип'єш. Я обираю пити і їхати на велосипеді. А ще можна проїхатись на електросамокаті. Цей транспорт тут теж доступний. Усюди і цілодобово. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Новий рік без уряду. Зустрічатимуть американці. У країні триває так званий шатдаун. Майже мільйон працівників бюджетної сфери залишилися на свята без зарплати. Більше розкаже Олексій Пшемиський. Десятий день без грошей. В американському бюджеті не лишилося ні копійки. Головний кошторис країни тут ухвалюють по кілька разів на рік. Утім, прийняти черговий документ на капіталістському пагорбі не можуть уже другий тиждень. Конгресмени посварилися через 5 мільярдів доларів, які Трамп прагне отримати для будівництва стіни. Демократи називають цей проект популізмом, а ідею відгородити Америку – середньовіччям. Так, потрібно змінити міграційне законодавство. Так, потрібно посилити безпеку кордонів. Але ми не збираємося витрачати 5 мільярдів доларів платників податків як викуп Дональду Трампу, котрий вирішив, що може оголосити шатдаун та тримати в заручниках американців. Раніше Дональд Трамп обіцяв, що уздовж кордону з Мексикою побудують бетонний паркан. Потім опублікував у Твіттері ось такий малюнок, написавши, що зведе чудову стіну із металевих шпилів. Тепер у Білому домі кажуть, президента не так зрозуміли. І мова йде про комплексне посилення безпеки на кордоні, а не лише фізичну огорожу. Такі заяви викликали розбрати серед поплічників Трампа в Конгресі республіканців. Давати гроші відмовилися і вони. Впевнений, від цього протистояння не виграє ані Білий Дім, ані Конгрес, ані Америка. Ми можемо домовитись сказати так. Якщо ж будемо лише звинувачувати один одного, це все триватиме ще дуже довго. Ніхто не виграє від шатдауну, ми всі програємо і всі виглядатимемо дурнями. Та от поки що в дурнях понад 800 тисяч працівників бюджетної сфери. Половина з них уже 10-й день у вимушених відпустках. Більшість держустанов зачинені. Ті ж, хто лишився на роботі, не отримали перед Новим роком зарплату. Більше того, через шатдаун Трамп скасував і обіцяне підвищення платні. Від шатдауну постраждала й головна ялинка країни. Через брак фінансування тут кілька днів не могли полагодити зламану гірлянду, допоки гроші не дали меценати. Та от полагодити державний бюджет так швидко вдасться навряд чи. Ймовірно, шатдаун триватиме аж до четверга, коли до роботи заступить вже новий склад Конгресу. І вже нові сенатори спробують все ж домовитися із президентом. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьомінко. Подробиці – Американське бюро телеканалу «Інтер».
У Франції жовті жилети протестують навіть у новорічну ніч. Тому Україна святкуватиме під пильним наглядом сил безпеки. Усього у вулиці патрулюватимуть 148 тисяч солдатів, поліцейських і рятувальників. У центрі Парижа їх буде 18 тисяч. Сьогодні Новий рік на Єлисейських полях святкуватимуть щонайменше 300 тисяч французів. Там зберуться і жовті жилети. Цими вихідними черговий раунд масових акцій у Парижі переріс у жорстокі сутички з поліцією. Протестувальники палили автомобілі, правоохоронці розганяли людей сльозогінним газом. Що ми можемо очікувати від жовтих жилетів? Безладу. Тому що зрозуміло, що протестувальники організовують свої демонстрації, аби спричинити хаос. Потрібно просто прочитати їхні сторінки в соціальних мережах, де вони підтверджують, що їхня головна мета – завдати шкоди нашим силам безпеки та правопорядку. А також зробити якомога більший безлад. Тому ми беремо це до уваги. Я кажу це дуже чітко. Ті, хто сьогодні змусить наші сили безпеки віддалитися від периметру навколо Єлисейських полів, ставить під загрозу безпеку тих, хто прийшов святкувати. А там будуть приблизно 300 тисяч людей, і вони потребуватимуть захисту. Велика Британія знову під натиском нелегалів. Чи не щодня на території королівства висаджуються мігранти, які перетинають Ла-Манш на гумових човнах. Масштаби проблеми вивчала Ірина Іванова. Французьке узбережжя Ла-Маншу. У погожий день звідси добре видно протилежний – британський берег. Потрапити туди мріє кожен у цьому нелегальному поселенні. Близько 600 мігрантів досі живуть на території так званих джунглів у Кале, які французька влада знищила ще 2 роки тому. Останні кілька місяців спроби в будь-який спосіб перетнути Ла-Манш почастішали. Мігранти сідають на борт невеликих човнів на маленьких пляжах і намагаються наблизитися до порома, щоб їх не виявив радар. І так прямують до Великої Британії. Нелегали не гребують навіть крадіжками човнів. Якоїсь ночі, всередині листопада, цього рибалку розбудила берегова охорона. Його човен помітили вже біля британських берегів. На борту було 17 мігрантів, серед них 3 дітей. Під час спроби перетнути канал судно зазнало ушкоджень на 1000 євро. Вибити шибки – проблема з двигуном. Я навіть пояснити вам не зможу, в якому стані був місток. Нещодавно британська влада посилила імміграційний контроль на виїзді з Кале, тож мігранти почали шукати альтернативу – самотужки чи з допомогою контрабандистів. Затишшя святкового періоду нелегали хибно вважають найвдалішою нагодою втекти на територію королівства. За нинішніми правилами, утікачі зобов'язані подати прохання про притулок у першій безпечній країні. Однак багато з них мріють зробити це саме на території королівства. У Великій Британії підвищену активність мігрантів устигли охрестити кризою. Хоча з масштабами цієї проблеми, скажімо, в Греції чи в Італії, її не порівняти. 2015 року ці країни приймали нелегалів тисячами за день. У Британії від початку листопада цього року прибуло трохи більше 200 осіб. Утім, у Лондоні до проблеми ставляться серйозно. Напередодні міністр внутрішніх справ Саджид Давід перервав свою різдвяну відпустку сім'єю в Африці і повернувся додому давати раду раптовим клопотам. Вихідними у Дуврі, що приймає найбільше втікачів, побувала замміністра у справах міграції Керола Ноукс. Влада прибережного міста закликає уряд виділити більше кораблів для патрулювання Ла-Маншу. Поки що ми оцінюємо, які ресурси нам потрібні, і продовжуємо співпрацю з французькою стороною. Критично важливо, що ми обмінюємося інформацією на найвищому рівні. Головне – не дати людям вирушати в ці небезпечні мандрівки. Напередодні ввечері Велика Британія та Франція на рівні міністрів внутрішніх справ домовилися про посилене спільне патрулювання в Ла-Манші, а також про боротьбу з контрабандистами і ведення роз'яснювальної роботи самими нелегалами, які на гумових човнах намагаються перетнути один із найбільш завантажених каналів у світі. Ірина Іванова, Сергій Дубінін. Подробиці Британське бюро телеканалу Інтер. В автомобільній столиці Південної Німеччини Штутгарді відзавтра обмежать рух дизельних автомобілів. Усього у місті та на околицях налічують більше 500 тисяч таких автівок. 190 тисяч з них тепер не зможуть їздити по так званій зеленій зоні центрального Штутгарда. Ці машини не відповідають нормам ЄС щодо небезпечних викидів у повітря. Заборона не торкнеться більшості дизельних автівок після 2009 року випуску, які виготовляли за сучасні екостандартами Євро-5 та Євро-6.
Так, я постраждав від цих обмежень, тому що я маю дизельну автівку старішої моделі Євро 4. І це означає, що тепер мушу думати, як мені діставатися на роботу. Я можу частину шляху проїхати автівкою, а тоді 2 кілометри на метро. Я не така людина, яка купуватиме щось нове. Якщо виробник пропонуватиме якесь переобладнання, то скористаюся цим. Якщо ні, то це вже проблема. Зухвале вбивство в центрі Івано-Франківська сьогодні стало відомо ім'я чоловіка, якого напередодні розстріляли чи не впритул прямо на вулиці. Хто жертва та чи вдалося впіймати вбивць, розкажуть наші кореспонденти. Велика калюжа крові на тротуарі. Саме на цьому місці вчора посеред дня невідомі впритул розстріляли чоловіка. Вбивці під'їхали до жертви на темній автівці без номерів і вистрелили кілька разів. Ймовірно, зброя була з глушником. Люди, які проходили поруч, нічого не почули. Тільки бачили, як чоловік впав на землю. Спочатку припускали, що його збила машина. На спецлінію 102 поступило повідомлення про те, що по вулиці Хотинській, 12, є ДТП зі скриттям. Через декілька хвилин поступило ще одне повідомлення про те, що по цій ж адресі по вулиці Хотинській, 12, на проїжджій частині дороги виявлено труп особи чоловічої статі з вогнепальним пораненням шиї. Зловмисники випустили в чоловіка щонайменше 3 кулі. Саме стільки гіль правоохоронці знайшли біля тіла. Попри те, що вбивство сталося в людному місці, поруч перукарня, десятки магазинів і приватні будинки, очевидців небагато. Говорити про вбивство люди категорично відмовляються. Не знаю. Час, вибачайте, розумію час. Ні, особисто не знаю. А він десь тут живе, може, чули про нього? Звичайно, де? Особу загиблого вже встановили. Це 60-літній місцевий житель Андрій Шелепін. Більш відомий на прізвисько Шелеп. Він був тісно пов'язаний з кримінальним світом. Половину свого життя просидів у в'язниці. Засуджений був за тяжкі злочини, зґвалтування, втечу та вбивство. Свого часу він застрелив місцевого бізнесмена. Вийшов на волю кілька років тому і почав активно займатися бізнесом. За даними інформаційно-аналітичної платформи YouControl, на Шелепіна зареєстровано відразу кілька фірм – будівельних та торгових з великим капіталом. Затримати вбивця Андрія Шелепіна по гарячих слідах правоохоронцям не вдалося. В області оголосили план перехоплення. Машину, на якій втекли нападники, ймовірно, знайшли. Схожий спалений автомобіль стояв в одному з мікрорайонів міста. На даний час проводяться першочергові слідчі розшукові дії, спрямовані на встановлення обставин вчиненого злочину. Зареєстровано кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 115, це є умисне вбивство. Хто і навіщо вбив Шелепіна, має встановити слідство. Тим часом пошуки замовників і виконавців розпочала і дружина загиблого. Про це жінка повідомила на своїй сторінці в соцмережі. За будь-яку корисну інформацію вдова обіцяє грошову винагороду. Іванна Ілліна, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ. За що у Лондоні затримали гостей перед новорічної вечірки? Чи можуть тату допомогти одужати? А також де і як на планеті вже зустріли Новий рік? Про це та інше в нашому огляді. Масове затримання напередодні свята у Лондоні. Через різанину співробітники Скотланд-Ярду взяли під варту 39 осіб. Інцидент стався після суперечки в супермаркеті. Гурт чоловіків і жінок кинувся на іншого чоловіка. Жертву ушпиталили з ножовими пораненнями в критичному стані. Як з'ясувалося, нападники гуляли на вечірці у помешканні неподалік. Її учасники відмовилися співпрацювати з поліцією, тому за грати потрапили і гості, і господарі квартири. Снігопад і хуртовини спричинили транспортний колапс на півдні Китаю. Замети зупинили рух автотрасами та залізницею. Через це до місця призначення напередодні Нового року не дісталися майже 1000 подорожувальників. З огляду на снігову бурю затрималися також деякі авіарейси. За повідомленням синоптиків, з настанням Нового року погода змилостовиться над китайцями. Температура підвищиться, а снігопади ущухнуть. Мій дім – моя надсучасна лабораторія. Англійські вчені відтворили 100-річний житловий будинок вікторіанської епохи у дослідницькому центрі. Мета експерименту – вивчити показники різноманітних засобів енергоефективності. Будівля зсередини нашпигована різноманітними датчиками, що якнайточніше фіксують температурні зміни і вологість в оселі. Причому тестують і надсучасні терморегулятори для батарей, і дідівські способи, як-то просто закрити штори на вікнах. За результатами досліджень планують розробити національну програму енергоефективності, адже нині майже половина енерговитрат в країні іде саме на обігрів будівель.
Електронні тату на варті здоров'я. Португальські вчені тестують новітню розробку, що може перевернути сучасну медицину. Їхній винахід – це еластична металева плівка, оснащена сенсорами, яку можна наклеювати на людську шкіру, як справжнє тату. Надчутливі частинки зчитують інформацію про роботу організму і через блютуз надсилають на мобільний, а також у зворотньому напрямку, аби за командою стимулювати нервові закінчення під шкірою. Автори сподіваються, що їхня розробка стане в нагоді людям з нервовими розладами, а в майбутньому, можливо, допомагатиме пацієнтам з пошкодженням спинного мозку. У 2019 році на туристів, що прямуватимуть до Венеції, очікує новація. Місцева влада запроваджує податок для пасажирів круїзних лайнерів, охочих відвідати місто на воді. Залежно від сезону, збір становитиме від 2,5 до 5 євро з людини і буде включений у вартість квитка. А в майбутньому його планують поширити на всіх подорожувальників. Останні приготування до зустрічі Нового року провели в Нью-Йорку. На Таймс-сквер випробували роботу механізму, що скидає на площу світлову кулю. Цей момент є кульмінацією свята. За задумом організаторів, прикрашений світлодіодними вогниками пристрій має феєрично впасти на глядачів із 40-метрової висоти. Очікується, що поглянути на новорічне дійство на Таймс-сквер прийде до мільйона туристів. А в Новій Зеландії Новий рік уже зустріли яскравим шоу феєрверків над найвищою будівлею Окленду – Sky Tower. Настав 2019-й і для австралійців. З цієї нагоди небо над Сіднеєм освітили 100 тисяч вогнів. На 12-хвилинне шоу витратили 8,5 тонн піротехніки. Це на 500 кілограмів більше, ніж торік. Яскравим сяйвом з нагоди свята вибухнула й найвища вежа тайванського Тайпея. У Південній Кореї зміну в календарі відзначили традиційним святковим передзвоном. А от у Північній – музичним шоу. Дійство зібрало у Пхеньяні тисячі глядачів. З прийдешніми святами українців поздоровили і опозиціонери. Ось чого вони побажали усім у новому 2019 році. 2018 рік для нашої країни, який відходить, був надзвичайно важкий, перш за все тому, що не завершилась війна, і люди стали біднішими. І тому хочеться побажати, щоб після зміни влади, яка станеться наступного року, в країну повернувся мир, повернулася стабільність, щоб люди відчували спокій, впевненість в завтрашньому дні і стали більш заможними, отримали більше коштів для того, щоб прогодувати свої сім'ї і забезпечити їм гідне існування. Після зміни влади все це станеться, я особисто в це вірю, і вірю, що ми до цього дійдемо. Команда «Подробиць» також вітає кожного українця, кожну родину з прийдешнім Новим роком. Нехай 2019-й принесе мир та злагоду нашій країні. Зичимо достатку та добробуту кожній українській сім'ї. Нехай кожен дім буде наповнений теплом, затишком та любов'ю. А випуск «Подробиць» на цьому закінчується. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності UA. До зустрічі в Новому році.